Рада підприємців при облдержадміністрації відновить свою роботу. Тиждень тому ту, що проіснувала 3 роки, розпустив губернатор. Мовляв, була недієвою. Це спричинило конфлікт з колишньою головою ради Аллою Алексінцевою. Предыдущий руководитель совета, он хотел отчитаться и показать, что что-то было сделано для того, чтобы было вопрос о том, чтобы человек продолжил выполнение своих обязанностей. Но получилось так, что предприниматели, которые находились в зале, они посчитали, что так как за 3 года совет собирался два раза, то нет смысла в отчете о его работе и все. Створити нову дієву раду зініціювали підприємці-активісти. Вони прагнуть запровадити інші підходи до вирішення проблем бізнесу. Для початку провести моніторинг всіх галузей. Ми зібрали розницю. Да? Ми йшли по проблемному кругу. Тобто був модератор і там проблеми. Вони обозначили, у них є там 12 проблем. Да? Следующая – причина возникновення. Они показали, вот такие-то вот у нас причины возникновения. Третье, что нужно сделать? Определили по каждой проблеме, что возможно сделать. И четвертое, как найти это ресурс и какой ресурс для этого нужен. Боротимуться підприємці із загальнодержавними проблемами, такими як податкові ставки та дозвільні процедури. Та не тільки це гальмує розвиток бізнесу, вважає підприємець Тетяна Валуйська. Жінка переконана, немалу роль грає неосвіченість підприємців. У нас підприємці більше по таким інтуїтивним способам діяли. І вони вивели на определенний рівень свої бізнеси, якщо ми зараз не говоримо о стартапах. А теперь этот бизнес, вот его нужно систематизировать и сделать его стабильным. И вот здесь возникают сложности, потому что систематизация уж требует определенных знаний. Аби допомогти колегам, Тетяна розробила цілу стратегію. Її винесе на розгляд ради підприємців. Там на активних та ініціативних чекають, закликають долучатись і об'єднуватись задля спільного блага. Нам треба, щоб представники районів були максимально представлені в цій раді, щоб ми знали не тільки вінницькі проблеми, а ще й районні проблеми. І впливали на події вирішення цих самих проблем. По постанові 526 Кабінету міністрів голова обласної ради має на протязі 30 днів затвердити остаточний склад ради підприємців. І таким чином це вже буде легітимний орган, який може працювати і визначати свої пріоритети, а також визначатись керівним складом і всім іншим. Перше засідання нової ради підприємців заплановано на 2 жовтня. Активісти кажуть, часу гаяти не слід, адже від розвитку бізнесу залежить економіка країни та регіону. Тим паче, що зараз Україна на шляху децентралізації. Оксана Святенко, Євген Кришталь, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».